У Лапаївці вже 30 дітей захворіли на кір. Усі учні сільської школи. Тільки за останній тиждень зафіксували 16 нових випадків. Батьки б'ють на сполох. Кажуть, адміністрація мала б зреагувати на ситуацію раніше. Директор школи Тетяна Малєрик повідомила телефоном телеканалу НТА, що у школі від четверга дострокові канікули. У нас ходив хлопчик в клас, в якого є старша сестра в четвертому класі, з якого все почалося. Вчителя знали, що він ходить, і знали, що в нього сестра є хвора. Чомусь це все теж замовчувалося і не повідомлялося батькам. Коли злягло з 22 дітей 9 зразу, то майже 50% треба було сприймати вже якісь міри. Тому що діти переносили дуже важко, були такі, що попали в лікарню, були такі, що капалися вдома. Тим часом ті, хто не захворів, побігли до сільської амбулаторії на щеплення. За четвер вакцинували одразу 8 дітей. Прививки у нас є в достатній кількості. Хворіють на кір у різних районах Львівщини, кажуть лікарі. Лише за останню добу до інфекційної лікарні потрапили 14 дітей. Учень 4 класу Богдан Збірок вже тиждень на лікарняному ліжку. Де уразився, не знає. Однак хлопчик не був щеплений. Його бабця каже, у відділенні вже повно односельців. У нього дуже була тяжка форма. Він був цілий синій. Він був цілий синій і годі було, навіть не знали, що робити. Бог дав, Бог забрав. Пані Ольга, бабця померлої на початку жовтня від ускладнень кору дівчинки, ледь стримує горе. Каже, трирічна Вікторія заразилася від старшого брата. Львівські лікарі майже 3 тижні боролися за життя дитини, яка через протипоказання не мала щеплень. У селі Глинськ, що на Жовківщині, чимало людей перехворіли на кір. Я маю 61 рік, ще так не хворіли на кір, як того року. Не хворіли. І старі, і молоді, і всякі. Страшне ускладнення дає, його мають. Лікарі кажуть, жоден карантин від кору не врятує. Один хто-небудь в класі є хворий, воно вже не міняє ситуацію. Вони, їхні діти, повинні бути щеплені. Тоді не буде того горючого матеріалу, не буде і неімунних осіб, через яких, власне, кір поширюється. Тому що через третіх осіб, через одяг, все інше, він не поширюється. Він поширюється тільки через хворих. Спеціалісти прогнозують, недужих на кір буде більшати, а спалах вщухне, коли перехворіють усі невакциновані, які контактували з інфікованими. З досвіду лікарів це буде вже в наступному році. Анастасія Нікітюк, Жанна Ліщенко, Іван Барашевський, Іван Мазуренко. Правда наживо, телеканал НТА.